Завтра починається справді історичний день, тиждень, коли ми почуємо відповідь від Європейського Союзу по статусу кандидатства для України. Вже майже позитивне рішення Єврокомісії наприкінці нового тижня буде відповідь Європейської Ради. Я думаю, для всіх очевидно, що від 91-го року було небагато настільки доленосних рішень для України, як очікуємо ми зараз. І я впевнений, що інтересам всієї Європи відповідає тільки позитивне рішення. Очевидно, що варто очікувати від Росії посилення ворожої активності спеціально показово саме цього тижня. І не тільки проти України, але й проти інших країн Європи. Ми готуємось. Ми готові. Попереджаємо партнерів. Окупанти накопичують сили на Харківському напрямку, в Запорізькій області. Знову обстрілювали нашу паливну інфраструктуру. Хочуть погіршити ситуацію з пальним. Безумовно, будемо і на це відповідати. Продовжуються наджорстокі бої на Донбасі. Російська армія застосовує там найбільше артилерії, найбільше наступальних сил. Але Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Авдіївка, Красногорівка та інші найгарячіші точки, вони тримаються. Люди такі у нас тримаються наша армія, я вдячний усім.